Як спали, Любов Андріївна? Люкс, Наталі. Ваша кава. Набери мені ванну. Як забажаєте, Любов Андріївна? Як же круто, що ми обійшли доценок на виборах. Хорош дрихнуть. В мерзкому кріслі виспишся. Мань, ти чо? Нічого. Вибори на носі. А нам ще треба дітей помирити. Так а як ми їх помиримо? Вони вже пару місяців не розмовляють. Навіть з Новим роком друг друга не поздравили. Коротше, мені сон приснився. Помиримо дітей, виграємо вибори. О, ти знов перед сном битву екстрасенсів надивилась. Все, сон до виборів відміняється. Іди, работай з електоратом. Зря ми шолі стільки гречки набрали. Тебе вже з цими виборами криша їде. Перша леді, блін. Іди вже. І кофе мені зроби. Любі мої, нарешті в нашому бронзовому відбудуться вибори мера. Ну, якщо їх знов не перенесуть. І це дуже важливий крок до того, щоб у нас нарешті запанував мир. Але цей крок може бути як кроком вперед, так і назад. Все залежить від нашого з вами вибору. Я ні до чого вас не змушую. І ні за кого не агітую. Ми демократична країна, але почуйте мене. Наше місто має очолити справжній патріот. І тоді, за кілька років, наше бронзове стане українським Парижем. Чим? Який Париж? Ну, не Париж, а передмістя Парижу. Ну, добре, невеличким містечком за сотню кілометрів від Парижу. А там вже і Бельгія. Там, кажуть, дуже смачне пиво. Обирати, Микола Григорович, треба не печінкою, як ви робите зазвичай після уроків, а серцем. Якщо наше місто очолить справжній патріот, ми станемо взірцем. Ми будемо першим проукраїнським містом на сході нашої країни. Люди ходитимуть у вишиванках, говоритимуть українською. Тут народжуватиметься майбутнє нашої нації. За Григорія Кулікова! Дякую всім. У мене все. Агітація в навчальних закладах заборонена. Я бачу. Що сталося? Знову вибори переносяться? Ні, вибори 23 числа, 24 результати. Я тебе по іншій справі звав. Є дві новини. По класиці одна хороша, інша не дуже. Ну, давай з тої, що не дуже. В бронзовому на європейський грант провели соціологічне опитування. У вас з Гришою майже однакові шанси перемогти в виборах мера. А тут, так сказати, навіть, що він тебе трошки випереджає.
Так, а яка ж тоді хороша новина? Це соцопитування лежить перед тобою на столі. Там рейтинги. А найголовніше – очікування і настрій виборців. Знаєш, що хоче електорат, перемога у тебе в кишені. Як то кажуть, поінформований, значно озброєний. Знову Сун Цзи? Ні, народна мудрість. Тут же нічого не розібрати, все ж не по-нашому. Інгліш? А як ти дізнався, що тут написано? Розумні люди з Києва розказали і передали цей документ під суворим секретом. І я тобі передаю суворим секретом. Ніхто не має знати, що це соцопитування знаходиться у тебе. Він ще навіть не перекладений, так що бери Тараса і вивчайте. Ну що ж, Вікторович, подяка. З мене причитається. Так, нічого не треба. Ти мені і допоміг з фотографіями. Оце вважай послуга за послугу. Відчуваю, боротьба за це крісло буде безкомпромісною. Угу. Продукти привезла. Зараз покличу Борю. Не треба. Я до тебе з планом. З яким ще планом? Як дітей помирить? Зараз це і тобі, і мені вигодно. Так стільки часу вже пройшло, може в них хтось з'явився вже. Алло, Наташ, ми з тобою в Бронзовому. Тут із варіантів чи Вероніка, чи Ілінішна. Ну і, звісно, ми з тобою. Так що методом ісключення у Тараса твого практично нема шансів. Ну, може, ти і права. Наташ, ти внуків хочеш? Ну, звісно. Добре, давай кажи, що в тебе за план? Так, сьогодні я привезу Вероніку в 14.00 в мерію. Тарас должен бути там в 14.02. Ми починаємо вигружати машину. Ти йому кажеш, мол, треба допомогти. Тарас допомагає, обіди забуваються. Президент щаслив. Всі щасливі. Це ти називаєш планом? А що? У тебе є другі предложення? Ну, давай, предлагай. Так, ти можеш зробити, щоб він приїхав? Алло, синку? Треба, щоб ти приїхав сьогодні в мерію рівно о 14.02. Так, рівно о 14.02. Я тебе зустріну. Так, ану, не сперечайся з матір'ю. Все, чекаю тебе. 14.02. Рибка в сітці. Що? От шалун, звісно. Так, збирай свій агрегат, сама збирайся. Їдемо на точку в мерію. Є новий товар. Що за товар? Ой, товар всім товаром товар. Ну не все ж тобі на кофі і на жвачках сидіть. А там товар, ух, нав'є. А якщо серйозно, мам? Печенька на кофі. Так і взагалі, мені тут треба місце для того, щоб передвиборну агітацію вести. Так. Ну чого стоїш? Давай, бери своє зерно, стаканчики, що тобі ще треба? Угу. Ти мене зараз от везеш, а після виборів знов привезеш. Я тобі не м'ячик, щоб мене туди-сюди футболить. І коробку для неї візьми, тому що ще розоб'єш. Господи. А це не тітя Наташа? Де? Та я не знаю. Ладно, давай, нам треба швидко розгружатися. Ой. Fine, thanks. And you? Oh, good, good. Thank you for that excursion. We told everything we saw our headquarters. And people here very impressed. Yeah, especially our boss. He couldn't believe corruption ruined all those buildings you were telling about. Sorry, guys. It was second line.
чекаємо. Ой, доця, подивись, який у нас красивий город, да? Доця, сфоткай його, не? Ма, ти сама летіла до мерії, ніби на кону всі гроші світу. А тепер от побитими будинками милуюсь. Та ну тебе! Тут справа, знаєш, щось просідає. Тобі не кажеться, а? Ні, не кажеться. Ну, ладно, мабуть, щось з рісорами. Ой, Гаврилівна пішла. Дивися. Вона так настрадалась від свого алкаша. Sorry again, so much work to do. My telephone is going to explode. No worry, I just tell him that me and George are responsible for this project. Ну давай розгружати, робочий день скоро закінчиться. Слухай, ну як ми оце все вигрузимо, потім ще дотягнемо? Ну нам треба, щоб хтось допоміг. Як загрузили, так і розгрузимо. Ти сама кофемашину тягла. Ну так оце ж у мене тепер щось стрільнуло в спині. Добре, я сама. Ладно, йдем. Мама, я зараз не можу говорити. У мене дуже важлива розмова з американцями. We would like to propose you to become a member of our cinema renovation mission. Cinema? A home cinema? No. We want to build a new cinema in the place of that ruined one. A big cinema with 150 seats. We already sent you all the details in your email. Check it. Player. Okay, so thank you guys. See you. See you. Bye. Піди допоможи. Давай я. Ой, який ти сильний. Віронічка, ти сьогодні так гарно виглядаєш. Я піду до Паші. Подивлюсь, як він там наш трудяга. А я поїду. Ще стільки діл. Ти так змінилася за цей час. Ти мене вчора біля магазину бачив. Ну, в сенсі... Коротше, я скочив за тобою. Цей момент буде навіки відпечатан в історії нашої родини. В історії Бронзового. В історії нашої малої родини, Бронзового. Я, молодичі,
цей момент це время рішительної твердості. Цей момент це время рішительної твердості, коли треба проголосувати за правильного кандидата. За мене. О, який сюрприз. А я для тебе щось маю. Привіт, як ти, пообідав? Так, все було смачно, як завжди. Диви, що у мене є. Соціологічні опитування. І як супчик? Нормальний. Не пересолений? Ні. І що, все смачно? Так. О, молодець, працюй. Друзі, послухайте. Я знаю лично кожного з вас з дитинства. В нас з вами тече одна шахтерська кров. І я не підведу вас на должності мера. Цей момент буде навіки відпечатан в історії нашої малої родини, в історії бронзового. Це время рішительної твердості, коли треба проголосувати за правильного кандидата. За мене! Ну, що скажете, братці? Вода ржава. Спасибо. Що? У нас душових уже який год вода ржала. Після неї все тіло чешеться. Надо ісправляти. Ну, звісно, ісправимо. І підйомники в нас уже наладом дишать. Кожен раз стрьомно. Зробимо. Коли? Ну, от пройдуть вибори, я стану мером і першим ділом зробимо ремонт на всіх шахтах. Та ні, так не піде. Вода нам зараз треба. Слухай, ти хто такий? З дитинства Ігорь. Та Ігор правильно говорить. І нові підйомники нам зараз треба. І взагалі, якщо б твій батя все хорошо зразу не зробив, давно б все провалилось. Правильно, правильно! А, правильно. Ні, щоб перед виборчою кампанією займатися, так він в телефоні сидить. Та я ж і займаюсь. Я бачу, в телефоні. Хто там тобі наярює? Та то по роботі. Ну, то я же кажу. То в тебе робота, то ще щось. А це нічого, що я з самого ранку добуваю інформацію, яка нам допоможе виграти вибори. Яку таку інформацію? Ось, свіжа соціологія, я ж тобі говорив. Коли? В обід. Коли в обід? Коли ти приходила, але ж ти не слухала. То ти так хотів сказати. Так що це? Настрої електорату, рейтинги. Ексклюзив від Вікторовича. Як кажуть, в народі поінформований, значить озброєний. Так тут же все не по-нашому. Інгліш? Тарас! А? Іди но сюди. Цілий день через тебе втратили. Синку, ану, скажи, що тут написано? Все запитування проведене у Бронзовому на європейський грант. Це я розумію. А отут тут все, про що тут написано? Ну, найголовніше тут у висновках, от, що люди у Бронзовому найбільше від усіх міст Донбасу хочуть для своїх родин миру та безпеки. Як добре звучить. Мир і родина. Оце і буде лозунг нашої компанії. Чуєш, Пашо? Да-да, дуже добре. Синку, а можеш перекласти все, що тут написано? Мамо, у мене купа роботи. Ще й американці подзвонили, хочуть, щоб я з ними вів проєкт по будівництву кінотеатру. Якого кінотеатру? Ну, в Бронзовому будуть будувати кінотеатр на 150 місць на грантові гроші. Це ж чудова передвиборча обіцянка. Так, Паша, коли будеш спілкуватися з виборцями, скажеш, що побудуєш кінотеатр, як станеш мером. Ага. А папа тут до чого? Так, іди вже. Сама розберуся з цією соціологією. Давай. Господи, яке ж хороше закінчення дня.
добрым утром. Бачу, с Тарасом все хорошо? Угу. Отлично. Самое время готовиться до свадьбы. Я тут прикинула, свадьбу сыграем 23 февраля. Через месяц? Ну, как раз. Все успеем. Так, це ж день виборів. Ти глянь, як все совпало. Дивись, є столик ведучий, Танька швачка, дом культури, а Валька тебе приймара фітять. Стій, стій, це ж вибори. Всім буде не до весілля, ма. Чого? Агітувати вже не треба. Вранці всі проголосували, а ввечері гуляємо і ждемо результату. Але я маю це обговорити з Тарасом. Ну, звісно. Але я уверена, що він буде за. Тому не тратимо время, збираємося я, ти, Тарас і Наташка. Що без пап? А на що вони нужні? Мами все рішають. Це тобі, доці, перший урок сімейної житті. А, Ольга Васильівна ще не прийшла? Ні. Заходь, сідай. А, чуєш, пам'ятаєш, ми робили банери для шкільної вистави? Ну, да, було таке діло. Так, треба підняти контакти цієї типографії. Ага. Добре? Добре, так. Вибачте за запізнення. Нічого, нічого, проходьте, сідайте. Так, Ольга Васильівна, треба терміново зробити переклад на українську. Соціологічне опитування жителів Бронзового? Так, єдине, що я зрозуміла, що основні цінності для бронзовчан – це мир та родина, а далі не ясно. Ага, тут таке написано. Петрівна, значить, треба замовити в типографії білборд, на якому буде фотографія і напис «Мир вашим родинам». А чия фотографія? Ну, мого чоловіка. А. Так, дівчата, давайте, до роботи, до роботи, до роботи, швиденько. Ой, що б я без вас робила? Коля! Ну що, як у вас справи? Ось, приймаю роботу. А що ж ви тут зробили? Як що? Зупинку покрасили, об'явлення поздирали, вони ще смітник пофарбували. А навіщо самосвал пригнали? Можна ж було одною газелькою приїхати і все зробити. А ви що так, що писати? Що нову техніку попросили, а вона без діла в автопарку стоїть. Ось я про це не подумав. Молодець, правильно зробив. Так, що? А, приймається. Яке 23-тє? Весілля, вибори. Нащо нам цей марафон? Що, інших днів немає? Тарасику, ну це 23 лютого – це прекрасна дата для того, щоб закінчити щось старе і почати щось нове. Це символізм. Да, Тарас. Потім буде Меркурій, потім пост. З такими темпами ми свадьбу зіграємо в слідущому году. Який ще Меркурій? Ретроградний. Після 23-го не можна свадьбу грати. Біда буде. Уяви, 23-го відгуляємо, і у вас буде медовий місяць весною. І тепло, і символічно. Ну, якщо ви так наполягаєте, то... Окей, як скажете. Влаштуємо скромне весілля на 100 гостей. Наскільки? Ну, в деньгах десь 300 тисяч рублей. Гривень, ма. Скільки? Ну, якщо що, так долар уже давно не по 8. А звідки такі цифри? Угу. Ми ж в Бронзовому, а не в Парижі. Та що таке дороге меню? Дівчата з їдальні все прекрасно приготують. Ну, дівчата, це, звісно, хорошо, але самі свою готовку їжте. Я вже заказала продукти і дала аванс поварам. Давай хоч без ресторану. В школі все прекрасно можна влаштувати. Так, може, просто? На вулиці з бутербродами? Так, стоп! Це наше весілля, і ми самі будемо вирішувати, які страви, де, хто і коли їх буде їсти. Угу. Звісно. Це всього лиш набросок. Та, Тарасику, не серце. На кульках можна зекономити. У мене в школі є такі гарні, блакитні і жовті. Комплектуючі нові, системний блок новий. Все буде працювати як часики. А системний блок-то китайський.
Ну і що? Китайці вже в космос давно самі літають. Поэтому сделать системный блок для подъемника для них це 2+2. О! Ну, выглядит как это ненадежно. И гудит он как-то странно. Да что тебе гудит? Главное, чтобы работал хорошо. Давай, закрывай. Опускай! Эй! Что у вас там? Света нема? Не, Леонидыч, походу твой системный блок в космос полетел. Андреевна, привет. Привет, Петровна. Ось, борг за свого принесла. А что, это сам не можешь занести? Лучше не питай. Скільки я тобі ще должна? Час. Так. Ну, ще 1000. Ну, це я вже із зарплати віддам. Так можна? Ну, без проблем. Ну. А як там взагалі діла? Бухає? Ага. А в школі? О, погано. Чого? Пообіщала Степановні дістати контакти типографії, ну, щоб її плакат надрукувати. Так я ж ніде не можу номер знайти. А що це за плакат? Так, предвиборна агітація. Начитали соціології, а тепер хоче білборд із слоганом поставити. А знаєш що, Петровна, що? А чого ти должна за долги свого відповідати? Спишу я тобі цю 1000. А? Ну. Ну, а що це ти говориш за соціологія? Якийсь важний документ. Вона ж цією соціологією всю агітацію продумує. Там написано як, що, значить, головні цінності місцевих – це мир і сім'я. Ну от, вона й придумала слоган із цими двома словами. А тепер хоче ще й фотографію Паші із цим слоганом на білборді висити. Мир і сім'я, говориш? Угу. Красиво звучить. Доця, ваша з Тарасом свадьба – це радісне событие. Але Наташка може превратити все в балаган. Оці її шарики, школа. Ми ж домовились, що ми з Тарасом все вирішуємо. Да. Ну, Тарас, він такий… Який? Знаєш, вона сильно на нього впливає. От іще з дитинства. Все, що вона скаже, він все ісполняє. І все може вийти так, як вона захоче. І будете ви кататись по городу на тілегі, а не на лімузині. Тарас не мамкін синок, якщо ти на це натякаєш. Він вже дорослий чоловік. Так діло ж не в ньому, а в ній. Ну ти ж її знаєш. Вона одягне одного коня в синє, друга в жовте. І на голові в тебе буде не фата, а рушник. І будеш ти як кукла-мотанка. Доця, треба відстоювати свої позиції. Мам, скільки можна? Ми свадьбу влаштовуємо на війну. Маленьку, звичайну свадьбу. Але ж в тебе завжди всюди одні вороги. Повчись у папи. Що повчиться? Ну, вони з дядь Пашею знову найкращі друзі. Тусуються разом і не виносять один другому мозок, як вистять Наташі. Чому ви так не можете? Друзі, значить. Гріша? Зайди. Любань, ну всього одна бутилочка. Ну їй Богу. Гріша, я знаю, що ти бухаєш з Пашею. Та ти чого? Чого? З Пашкою. Який хоче обійти тебе на виборах. Та в тебе з головою все в порядку? Любов Андріївна, мені не нравиться ваш тон. Гріша, а мені не нравиться, як ти себе ведеш. Ну таке не треба мені указувати, я якось сам розберусь. А ти лучше розберись з соціологією. З чим? З соціологією. А що, твій дружок тобі не говорив?
Йому воєнний дав документ, в якому є все. Що все? А я не знаю, що. У мене його немає. Але Наташка використовує його, щоб виграти на виборах. І ми повинні извлечь пользу із ваших п'янок. І достати цю чортову соціологію. Я дам тобі стільки коньяку, скільки скажеш. Але щоб... 4 бутилки. 3. І закусь. У мене таке відчуття, що це я йду в мери. Іди руки помий. Спасибо. Тамара Ільїнична, це ж скоро вибори. Ви за кого голосуватимете? Там в мене Паша балотується. Розумний, господарський. От ремонт вам робив, пам'ятаєте? Ви тільки уявіть, що він може для нашого міста зробити. Що? Дороги, будинки та будь-що. Навіть кінотеатр. Індійське кіно будете дивитися безкоштовно. Отут, під кожним під'їздом, він зробить лавочку з м'яким сидінням. Отут буде килимова доріжка. А на прольотах у кожному будинку – фотообої. Які фотообої? А які ви хочете? В совєтські времена, коли я в Москві була, я там купала, бачила. Дуже мені понравилось. А може, краще море? На морі я не була. Ну, купола так купола. Але і ви для мене щось зробіть. О 2-й годині Паша приїде склити під'їзди у 5-му та 6-му будинку. Так ви покажіть вашим подругам, як працює майбутній мер. Як він турбується про бронзовчан. І будуть вам купола. А гречка буде? Павло Доценко голоси не купує. Все, Леонидович, последний смеситель встал. Оце я понимаю. Буде мужикам щастя після зміни. Погодь, погодь. А ну, включи. Надо проверити. Хазяин, парень. Закривай. А куди це ви? На хетьому стеклить. Так там же стоїть. З тріщиною. Давайте швидше, то возите з півдня з цим під'їздом. У нас сьогодні он ще 3 таких. Боже, який відповідальний, требовательний начальник цей Доценко. Це ж який хороший мер буде. Хто? Доценко. А хто це? Та от же він. Та то понятно, прораб. Я за мера питаю. Як його там? Доценко. Ага. Ой, коротше, дівчатки, на виборах голосуємо за Доценко. Прораба. Тут були саме пишні свадьби Бронзового. Тому тут така сумасшедша енергія. Чувствуєте? Це енергія праздника. Так а що, прямо в холі? Гляньте, скільки тут місця. Те, що треба для гостей. Для ваших близьких, які розділять з вами найкращий день, ваше щастя. Ось тут буде музика, а ось тут танці. Підхити безподобної верхні середючки. Анатолій... Можна просто Толік? Толік Анатолійович, в нас буде сучасна музика.
Трохи амбієнту, трохи лоу-фаю. Просто, щоб на фоні щось розслабляюче грало. Справа не в музиці, а в традиціях. Які можуть бути конкурси без середючки? Ні-ні-ні, ніяких конкурсів. У нас все буде скромно і без гозала. Те, а що будуть робити ваші гості? Вони ж нажруться до третього тосту. О, я вовремя. Мені якраз денюшка надо. І тобі привіт. На що? Так на ремонт душовій на шахті і ліфта. Я тобі вже давала. Да там така рухлядь. Я системний блок на підйомнику поміняв і сам в ньому застряв. А ти покрась, хай думають, що нова. Так а що толку, якщо він не робочий? Я чим більше ремонтую, тим більше воно не робить. От на що воно тобі було надо? Тепер ні денег, ні електората. Так, хорош з ними заігрувати. Бери ваню і пару ящиків водки. Пару – це два, не більше. І хай проведе агітацію серед п'ющого населення. А ремонт? Забудь, Гриша. Сейчас ти зробив плохо, тепер діло за малим. Зробити, як було. Люди тобі за це спасибо скажуть. Ну, за рибалку. За рибалку. Щось не клює. А, так я удочки забув закинуть. А, ладно. Короче, моя мене спалила, що ми з тобою бачимося. Моя мене теж. У мене сувора заборона на зустрічі з тобою. А моя сказала, зустрічайтесь. Тільки достань у Паші соціологію. Соціологію? Звідки твоя про це знає? Ні, Гриш. Вона мені дісталася під суворою таємницею. Судя по всьому, її вже розсекретили. Ладно. Тільки заради тебе. Там все одно все на інгліш. Гуд. Пам'ятай, сувора таємниця. Understand. Як же ж я додому запахом прийду? Мені ж хана. На, заїж. Петрушка – лучшее средство от запаха. Да? Пашо, ти? Да, сонце! Слухай, а петрушку взагалі можна великими порціями їсти? Що? Щось мені не по собі.
Ну? І де твоя соціологія? Щас буде. Коли щас? З минуту на минуту. Засікай. Я щас сама тебе засічу. Коньяк ти не самий дешевий вижрав. Между прочим, не самий дорогий. Коньяк вижрав, а діла не зділав. О, я ж казав. Що за хрінь? Тут же все не по-нашому. Інгліш. А з другого боку, якщо соціологія на англійськам, значить, тут щось дуже важне. You are right. А що нам робити? Translated. Слышь, поліглот, може ти це і переведеш? Ні. Та ні, я з англійським зав'язав ще в 5 класі. Це так, фантомне знання. Добрий день. Я дружина того, хто на фото краще вийшов. Хочу вас запитати, що ви їх так довго друкували? Так, це ж новорічні свята були. Поки святкували, поки відійшли від святкувань. Та й не до плакатів було. І не факт, що буде. В сенсі? Ну так війна ж, походу, скоро буде. Нащо вішати плакати, якщо не факт, що вони висіти будуть? Правильно? І українське, о наше, і русське, і тільки з паличкою наоборот. А, місія з реконструкції кінотеатру. Що? Ану, подивись гарно. Ти правильно ввела? Ну так, все як тут, титульна сторінка великими літерами. То виходить, вони мені вмісто виборів якийсь кінотеатр дали? О, Гріша, нічого не можна довірити. Все сама. Добрий день. Добрий. Наталія Степанівна зараз на уроці. А я її в кабінеті подожду. Добре. Що тут робиш? Та оце поки тебе ждала, думаю, почитаю твою соціологію. Ну як, подивилась? Посмотрела. Зрозуміла? Поняла. І що ти зрозуміла? А все. І я все зрозуміла. До речі, гарний білборд. Спасіба. В тебе теж. О, Степанівна. Да. Я тут оригінал залишила, а переклад забула покласти. І взагалі я вчиталася там ні про що. І з пустого в порожнє. І головне, хтось на це шалені гроші витратив. Ну, я пішла. Іди. Бувай. Та йди вже.
Ну що, Вікторович, нападуть на нас? Та не нападуть. Зброєю брязкають, як завжди. Але тут тепер питання виборів стає ще важливішим. Регіон без влади захищатися не може. Так а вас куди переводять? Та нікуди, я весь час тут. Ну, тепер не в кабінеті, а в окопах, як то кажуть. За нас не переживайте. Вибори проведемо, владу заведемо. Все буде, як годиться. Ну, такого в мене ще не було. Щоб друга примірка за день до свадьби. Ну, може і друга, але підійшло ідеально. Дуже добре виходить. Ай, не кажи. А жаль, що я на свадьбі не побуваю. Чого? Я ж запрошувала. Я ж на захід їду. Бо тут щось дуже стрьомно. Війна ж може початися. Ну, чого ти себе накручуєш? Була б війна, всіх би президент попередив. Твоя правда. Але все ж таки перестрахуюсь. Хоча те, що президент нічого про війну не каже, а договарюється насчет твоєї свадьби, це трошки заспокоює. Що? Ну, так він же ж і твоїм родителям дзвонив, і це він їх вмовив свадьбу зіграти.